Девочки, добрий день. Девочки, з днем тут мало доді. Добрий день. Ми поздравляємо день. Це мені, так? Запотівши. А ну покажи наш красивий столик, девочки. Давайте, пожалуйста. Робульку є, щоб не писали, що робульку не поставили. Борисе, ну ти давай, ти. Лариса, зайди сюди. А де Ірма? А ну крикніть Ірмі, що там? Ну що ви, дівчатки? Альона, Ірма, ну що вони? Дівчатки, що ви там? Ірма! Ідете чи ні? Альона! Раз, два, три! Пошли! Раз, два, три! Тим нельзя, тим можна, дівчатки, давайте. Давай, шампанське, дівчатки, добрий день, дівчатки. У нас кепки. Так, мої хорошенькі, ну що, ми вас вітаємо з нами прогулю. Ви такому собі, знаєте? Хто п'є, хто не п'є, хто з нами, ну ви всі мислено з нами. Ви тому наливайте. Чичваля. Ви як сюди? Я хочу сказати, що торговля, я вже говорила, це дуже важкий труд. Так. Ну чесно, це дуже важкий, так? Зима, сніг, ногу з торговлі. Так. Так. Борисовна, у нас трошки таку люди. Ну щас. Щас, щас. Ми все вспіємо. Дай водичку. Так що, дівчатки, з днем торговлі, терпіння, мира і добра. О, будемо. Дівчатки, хліб із сільпо дуже вкусний. Хліб із сільпо обалденно вкусний. Так, з рибулечкою, дайте Тамарочка. А ну, Борисовна, дивіться, хлібушек. І такий, і такий. Ну, це і дуже вкусний, дивіться. Так що, мої хорошенькі, ось такий хлібчик, дуже вкусний. Тетівалечка, що ви там? Домашня колбаска чи тетівалина? Тетівалина, ваша колбаска? Так, точно. Колбаска, тетівалина. Сало ті Тамара ваше? Моє. Ваше. А хлібчик оцей, по-чесно, він дуже-дуже класний. Коли ви йдете в сліпу, от такий хлібчик, це він йде 9 тисяч. От дивіться, ось сало. Два кусочки. Так, дівчатки, мира і добра, терпіння. Тетя Валя, ой, дайте два сало. Ой, пожалуйста. Боже, супер-пупер. Під хлібчик а рулетик. А замовали? Леся, що ти сухарі одні? Ти ж їж. Дивіка, ти куди? Це теж сліпо. Дивіться, який бутерброд. І хліб риба мат, красна, да? Помідора красна, Тамара красна. Ларіска, ти сиди сюди. Ларіска, іди сюди. Та що ми вас всіх знаємо, ідіть сюди. Ну, іди сюди. От. Та ні, воно десь музика. Ні, я вже той удалила, де з матюками був. Уже не ругайтеся, давайте, фантазер. Що? Давай, шука. Такі. Лорчик. Давай, фантазер. Фантазерка, ты меня называла фантазер. Тебе времени мало. Девочки, водочка. Она очень невкусна. О, святуле. Красная рыбешка. Боже, ты, Тамара, вы зробили мне день сегодня. Давай, Лорчика, ну що кажи? Що казати? Щось треба? Ти таблетки не пила сьогодні? За нас з вами, за нас щасливі. Свєточка, за нас з вами і з ними. Буду називати далі. Да, все. Все хорошо буде. Боже, це отакі. Диві, Наташа. Тіть Тамара. Тіть Тамара. Проси вже, каже. Звиняйте, що не так. Все добре. Може, не так, то звиняйте. Ви умнішки. Але сьогодні ми праздуємо день торговлі. Да. День торговлі удався. Напилася я п'яна, як дойду до дивана, розляглась я собі, ножки я. Дівочки, ну що день торговлі? Давайте фантазер, фантазер. Фантазер вже був передвидучий серії. Боже, що ти фантазер? Дівочки, мої чесно, сьогодні ми на цьому завершимо ролі, тому що зараз ми празднуємо День торговлі. Я ж їду на второй день іменин, так що зустрітимось завтра з вами, наверное, десь на морі. Цілую, люблю, обнімаю і хорошого дня ми всім бажаємо. Ваша любима пісня, так? І можна шуї теж. Що таке, Леся? Та збий! Дівочки, на потенцовки! Я тебе говорю!
лица. Слава Україні! Героям слава! Слава! Вот так, девочки, Мира, до проекту все. Хотя Валерий Модников, а девочки, вот так. Вот так у нас на привозе, да? Наш привоз. Хотя Валерий, там все вас всегда пишет, на, даешь так. Все на кафе. Бориса мне не дают, да? Все, да, она голодна. Голодна? Да, голодна. Дашь? Конечно. Ну что не? Скажи не. Ну да, конечно. Не. В смысле, дашь? Конечно, буду. Как не моя совесть, бери. Давай, все. Давай. Давай. Давай, все. Дякую. Закончилось. Дивите, яка малинка. Питуль. Не, это... Де моя юбка? Де юбка? Знімати? Так. Знімати? Я не влізу. Вона забрала мою малину. Бачите, сиди класно. Та ні, хто виключає? А що ви там шепчетесь? Що ні? Хай виключає. Що ні? Вона включила. А що? Та ні. Що ні? Взяла, а потім ні. Ну що ні? Бери вже, ну що ні? Молодець, давай-давай. Бачите, муж каже, давай-давай, Сокиря. Та що в смислі? На море буде потім, Боря, ще на день рождения, давай. О! Занюхивай, занюхивай, Світулі. Не, чоловік сказав, не. Не, не, тут. Дві, любимий каже, ні. Світуля. Прийдеться, да. Всіх зі святом. Да. Ти мене називала. А ми з тобою не пара. Це є у нас. А, йди сюди. Держи. Це закуска. Це закуска. Леся, не заходь близько до мене. Ви виходите з дивами. Спасибо. Спасибо. Фантазер зайшов. Рибульку подаримо. Рибулька. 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 Мама. Золотая рибулька. Девочки. Фантазер. Римка, римка, пассажири. Цілую, люблю, обнімаю. Газета наливай. Наташа. Наливай, пока кума нема. Наливай, пока кофті нема. Наливай, наливай, наливай.